Напився до галюцинації. У столиці водій розбив 7 авто і солодко заснув на місці ДТП. Коли його патрульні таки розбудили, він пояснив, що рятував дітей, які раптово вискочили під колеса. Чоловік казав неправду, або діти йому просто привиділись. Це відразу підтвердило кілька свідків ДТП. Причину геройського вчинку пояснив драгер, який показав майже 3 проміли алкоголю у крові. Згодом водій і сам визнав провину, мовляв, хотів припаркуватися, однак не розрахував маневру. Тепер, крім своєї Хонди, яка добряче пожмакалась після неймовірного зіткнення, йому доведеться профінансувати ремонт ще 7 автівок. Ну і, звичайно, заплатити штраф.